Ляшко, Радикальна партія. Шановний колега з Укропа Олександр Шевченко, коли я ось зараз йшов до трибуни, вслід мені каже: «Просіть ще щось». Пане Олександре, і вам, і всім іншим колегам скажу: все, що ми просимо, все для українців. Зарплата, пенсія, робочі місця, відновлення економіки. І я сподіваюся, що ви разом з нами будете у цій боротьбі за підвищення рівня життя українців. Це те, чого ми не просимо, а вимагаємо прем'єр-міністра Гройсмана. Володимире Борисовичу, я хочу вам подякувати за те, що за останні півроку ми, можливо, разів 20, не менше, з вами зустрічались і обговорювали, знаєте, яке питання, шановні колеги? Хтось із вас обговорює з прем'єром скважини, хтось із вас обговорює якісь там пільги, якісь преференції, а я з прем'єром обговорював одне питання – підвищення зарплат. Підвищення зарплат для українців, підвищення зарплат, тому що це ключове для подолання бідності в країні. Володимире Борисовичу, проєкт бюджету, який ви подали, 3700, мінімальна зарплата з нового року – мало. Безумовно, це краще, ніж 1400, що було до нинішнього року. Але це не дає можливості українцям жити достойно. Тому команда Радикальної партії ставила вимогу – 5 тисяч гривень мінімальна зарплата з нового року. На жаль, я хочу повідомити українцям, що в результаті тривалих дискусій ми намагаємося знайти компроміс. Можливості бюджету, які проаналізували дохідну частину бюджету. І ми вважаємо, що є всі можливості із другого кварталу встановити мінімальну зарплату на рівні 4200-4300 гривень на місяць. Безумовно, це менше, ніж 5, але це краще, ніж 4200. Якщо ми щороку хоча б на 1000 гривень для мільйонів людей підніматимемо зарплату, це буде супер. Тому що підвищення зарплат тягне за собою підвищення пенсій. Мільйони людей, особливо пенсіонерів колгоспі, які пропрацювали все життя, отримують мізерні пенсії, бо вони працювали за трудодні. Підвищення зарплат дасть можливість підняти пенсії. Тому фракція Радикальної партії звертається до прем'єр-міністра з вимогою підтримати нашу пропозицію і мінімальну зарплату з другого кварталу 2018 року 4300 гривень на місяць. Це та компромісна пропозиція, на яку ми можемо погодитися. Наступне підвищення з 1 вересня 2018 року. І це дасть можливість подолати бідність, нові робочі місця, нова економіка, достойне життя українців у рідній країні.